Снігові замети та затори. Як комунальники прибирали місто? Скільки атовців стало учасниками програми забезпечення житлом у Чернівцях? Як рятуються від морозу люди, які працюють на відкритому повітрі? Про все це далі у підсумковому випуску новин. У студії для вас працює Максим Калінчук. Мої вітання. Цей тиждень розпочався із снігопаду. Прокинувшись вранці, чернівчани побачили непрочищені вулиці, на дорогах зранку були затори, громадський транспорт курсував з запізненням. Як комунальні служби міста впоралися із сніговими заметами, бачили наші кореспонденти. Це зупинка медичний коледж. Посеред тротуару забуксував автомобіль. На зупинці зустрічаємо Антоніну, вона працює в ЖЕПі номер 5. Жінка каже, чистить сніг з третьої ночі. Втомилася, ручки болять, дуже тяжко. Це нелегко тут. Ні одної машини снігоуборочної немає, вже яка година. Ніхто їх не обирає. Ближлежащі до центральних зовсім начищені. Як могли, так почистили. Якби було, як в Європі, техніка відповідна, то все було б дуже добре. Дороги зовсім не чищені. Ну, і не підготовлені було до їзди. Вулиця Садова не розчищена. Ілля, не чекаючи комунальних служб, взявся за лопату. Каже, щороку біля свого офісу згортає сніг. У нас як випадає перший сніг або слідуючий сніг, у нас таке відчуття, що бути у нас комунальних служб немає і не працює в місті. А це вулиця Тараса Шевченка. Олександр чистить тротуар біля свого магазину. Говорить, що змушений це робити. Всі ходять, штрафують. Ну, спочатку попереджую, що треба прибирати. У міжшепі кажуть, на вулицях міста працюють 24 снігозбиральні машини. Вони почали прибирати вулиці ще у неділю увечері. Утім, розчистити усі вулиці не встигають. Найперше чистять дороги, де ходить громадський транспорт. Ми зранку склали по три машини, які їхали по дорозі, розчищали снігові замети. І одночасно підсипали участки, де було скользко. Сергій каже, фіксується електронне пересування техніки. Черговий на моніторі бачить, яким маршрутом рухається автомобіль. Чернівчани також можуть відслідковувати рух снігозбиральних машин, зайшовши на сайт transport.cv.ua. Дмитро Заня, Марина Болечева, Володимир Дорож, Богдан Танесічок, телеканал «Буковина». Ситуацію із негодою прокоментував міський голова Олексій Каспрук. За його словами, комунальна техніка працювала на чернівецьких дорогах усю ніч проти понеділка. Задля підтвердження навіть продемонстрував журналістам відео з камер спостереження. На сьогоднішній день є технічні можливості показати, що транспорт працював, техніка працювала всю ніч. Ніякого транспортного колапсу в місті не відбулося. Жодної скарги від тролейбусного управління, від патрульної поліції на те, що не було забезпечено проїзд транспорту по магістралях, вулицях міста, не було. День Соборності на Буковині відзначився скандалом. Під час святкування цієї події у Сторожинці на сцені районного будинку національних культур було розміщено мапу України, на якій відсутня частина території держави – Автономна Республіка Крим. СБУ побачило ознаки кримінального правопорушення у діях організаторів святкування Дня Соборності у Сторожинці. 23 січня відомство зареєструвало кримінальне провадження – посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. У Сторожинецькій районній адміністрації назвали скандал з картою України на святкуванні роздутим. За словами очільника краєвої ради Ярослава Бартоша, на мапі, яку вивісили на урочистостях, півострів є. Я особисто бачив там карту України, дещо в такому вигляді може аж не зовсім коректно. По-перше, це не карта, а контур. Скоріше, там не було частини Одеської області, а не Криму. Але хтось хотів бачити Крим, ну то тоді питання до тих, хто не бачить Криму. Я Крим бачу. Ви вважаєте, що це не проблема? Я вважаю, що тут взагалі немає ніякої проблеми. І шити оце все тут, якісь тут, знаєте, оцю історію таку галасливу, ну немає сенсу, це виглядає просто смішно. Це виглядає смішно. Тобто ніхто не несе відповідальність? За далі... що відповідальність? За поки те, що художник собі так, чи мені треба було влаштувати шоу і знімати демонстративно той малюночок?
До Дня Соборності України у Великому Кучурові на Сторожинеччині вшанували пам'ять захисника Донецького аеропорту Володимира Бузенка, який загинув під завалами литовища 3 роки тому. Десантника 80-ї бригади посмертно нагороджено відзнакою «Народний герой України». Біля могили свого батька похований кіборг Донецького аеропорту Володимир Бузенко на псевдо-італієць. Буковинець загинув 20 січня 2015-го, коли впали стіни нового терміналу. Перед смертю Володимир виніс із аеропорту свого пораненого командира та 4 побратимів. Потім понад 3 місяці Володю шукали рідні, проводили ДНК-експертизи, аби розпізнати тіло. Зрештою, знайшли. У нас така надія, що він має прийти, ну, а втім, в мене вже трошки і надія це вже щезає. Тому що я надіялася, що у пліну, а тепер воно все у мене не чувствує тої душі. Нині до роковин загибелі усі, хто знав Володимира Бузенка, прийшли віддати шану кіборгу. Ну, наш хлопець красень. Ніколи не чула за нього щось таке погане, бо він, ну, ми тут рядом живемо, ну, молодь більше може сказати, його дуже всі любили. Він такий був, як вам сказати, азартний, такий хотів допомогти всім. Тато військового Петро Бузенко тяжко переживав загибель сина. За місяць до того, як Володю поховали, у нього не витримало серце, розповіла дружина Марія Бузенко. На честь Володимира Бузенка в селі назвали одну із вулиць. Мирослав Солонар, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». У Чернівцях 39 атовців стали учасниками програми забезпечення житлом, яка почала діяти у нашому місті у минулому році. У листопаді учасникам АТО почали видавати документи про виділення матеріальної допомоги для покращення житлових умов. Чи вдалося це зробити родинам атовців, розповість Іванна Черней. Світлана Кулька – дружина військовослужбовця. Її чоловік Олександр зараз знаходиться в зоні антитерористичної операції. У подружжя 3 синів. Завдяки програмі забезпечення житлом їхньої сім'ї тепер є власна 4-кімнатна квартира, вартість якої майже 1,5 мільйона гривень. Сума матеріальної допомоги становила 1 мільйон 489 тисяч 347 гривень. Спочатку ми хотіли первинне. Дивилися, ну, оскільки там, ну, ремонт і все таке треба ще, скажімо так, хорошу суму, щоб це все зробити і закінчити. Ну, у нас немає таких фінансових можливостей, тому ми почали шукати на вторинному ринку. Фактично я шукала, цього чоловіка немає, чоловік знаходиться зараз в зоні АТО. В телефонному режимі обговорювали фотографії з квартир, які, ну, я йому відсилала, він якісь там свої коментарі. І вже коли ми цю квартиру подивилися, нам сподобалося. Світлана показує облаштовану кухню, розповідає, що сини вже обрали кімнати, але обживати квартиру родина Кульок почне навесні. Тихенько вже починаємо перевозити меблі, все, але чоловіка ще немає, тому чекаємо, щоб він приїхав. Ми дуже щасливі, дуже задоволені, тому що в нас як багатодітна сім'я, 3 діток, хочеться мати своє житло, але купити, ну, тим більше з такою площею квартиру, якби самі нам не вдалося. Матеріальну допомогу на придбання квартири пані Світлана отримала у листопаді минулого року. Тоді витяги із рішення виконкому міської ради вручили 34 атовцям. Ці документи дають змогу відкрити спецрахунок в державному банку та самостійно придбати житло. В першу чергу цільову матеріальну допомогу громада міста надала учасникам АТО, особам з інвалідністю 3-ї групи та багатодітнім родинам, які перебували в черзі на отримання житла. Вручили цей витяг тоді і Сергію Дігтярю. Каже, квартиру шукав впродовж місяця на вторинному ринку. Знайшов підхожу на проспекті Незалежності. Вторинний ринок, проспект 78. Чуть-чуть побігав, ну, воно цього стоїть. Я ранення отримав 10 числа 6 місяця 15-го року. Ну, і потім що, по госпіталям? Я як інвалід війни, ну, по цьому поводу мені далі то квартиру, далі, короче, як, вони дали гроші, ну, а сам мужик покупав квартиру, іскав, покупав квартиру. Як положено, однокомнатну квартиру на мене одного. Олександр Ковтун, один з ініціаторів впровадження цієї програми, каже, що варіантів на придбання житла є багато. І неважливо, чи то інвестування, первинний чи вторинний ринок. У нас забудовники на сьогоднішній день будують багато. І
досить непогано. І ціни, і для учасників АТО, до речі, роблять дуже великі знижки. Це приємно, що люди відкликаються на це. У мене зараз на руках є вже документи, які показують, що 10 чоловік вже на сьогоднішній день отримали забезпечені житлом. Це вже дуже приємно, що 10 сімей, не 10 чоловік, 10 сімей забезпечені житлом, і вони вже знялися з обліку і вже є щасливими, тобто вже в'їхали в свої квартири. Олександр Ковтун теж отримав таку допомогу. Гроші він інвестував у будівництво. Ми взяли на первинному ринку, тому що там ціна трошки дешевше виходить за квадратні метри. В мене двоє діток, щоб забезпечити їх більш-менш. І, ну, так як це прописано норму, то це 90 квадратів на мою сім'ю розраховано. Таку ж матеріальну допомогу в січні нинішнього року отримали ще 5 атовців. 20 мільйонів гривень. Саме стільки грошей з бюджету міста у 2018 році передбачено виділити на покращення житлових умов учасників антитерористичної операції. Розмір допомоги залежить від складу сім'ї учасника АТО, а також від наявності у нього нерухомого майна. Основна вимога – житло потрібно купувати лише у Чернівцях. Іванна Черней, Андрій Бочук, телеканал «Буковина». На Заставнівщині до кінця року планують відкрити центр реабілітації для людей похилого віку та учасників АТО. Тему продовжують наші кореспонденти. 38-річний Валерій 10 років пересувається на візку. Про те, що в його селі хочуть відкрити реабілітаційний центр, знає. Каже, вже давно хоче підлікуватись. Проте на 1300 гривень пенсії дозволити це собі не може. Є інваліди, які нуждаються в цьому і не мають можливості далеко піти, а в селі таке, воно було б дуже навіть добре. Це колишня школа в селі Самушин. Через відсутність достатньої кількості учнів навчання тут припинено. Відвідують її лише 13 дітей дошкільної групи. Саме тут і планується відкриття районного реабілітаційного центру. Надзвичайно прикро, що така будівля лишиться порожньою. Мені і так зараз просто страшно тут перебувати, адже пусті коридори. Уже якийсь інвестор прийшов, щось тут зробив, щоб, ну, щоб це не розпалося, як і різні колгоспи і так далі, тому подібне. Дуже буде шкода, як це пропаде. У нас дуже гарна територія. Ініціювали відкриття соціального об'єкту депутати районної ради. Долучились і їхні колеги з німецького району Хайденрод-Земля-Гесен. Гості з Німеччини поділились досвідом утримання подібних соціальних закладів. Ми бачимо, що у нас буде тісна співпраця, як це відбувається в Європі. У Німеччині соціальні об'єкти фінансуються зі страхового полісу. Люди сплачують певні кошти у страхову компанію, а та, у свою чергу, утримує ці об'єкти. Лікування військових у нас фінансує сама армія. Ми готові допомагати вам відкрити цей соціальний об'єкт. У Німеччині жорстко було прийнято рішення, де закрили багато малокомплектних шкіл. При закритті ми сьогодні бачимо, що в нас так відбувається. Одна із шкіл – це є Самушин, на березі Дністра, дуже гарне мальовниче село. І сьогодні не хочеться таку гарну будівлю втратити, а хочеться зробити щось з тої будівлі, робити реконструкцію для того, щоб воно було для громади корисне. Ми сьогодні розглядаємо два варіанти – це і комунальна власність, і, як ви чули, що в Німеччині це все практично приватна власність. Тому з громадою нас десь погоджено, що ми готові от таку зробити структуру, а в майбутньому ми будемо думати, як воно буде. Для переобладнання колишньої школи під реабілітаційний центр закупівлю медичного обладнання, меблів необхідно щонайменше 4,5 мільйона гривень. Частину грошей буде виділено з бюджетів району та сільських громад. Допоможуть підприємці та агроформування. Німецька сторона також долучиться до фінансування. А ще готова навчати майбутній персонал центру у себе в країні. Петро Голопапа, Антон Романюк, телеканал «Буковина». У середу, 24 січня, близько сотні мешканців села Топорівці Новоселицького району перекрили центральну дорогу. Люди протестували проти ймовірного закриття терапевтичного відділення місцевої лікарні, у якому лікуються не тільки місцеві, а й жителі ще 4 сіл. Тему продовжує Дмитро Заня. Не пробуйте, кажу! Це одна лікарня, нещасно, що нас всіх спасає. Я йду сюди, мене коштує лікарство 2 тисячі, а йду в Чернівці, мене коштує 5 тисяч, а звідки їх брати? Умови в лікарні гарні, газове отоплення, все зроблено, ремонти, ліжка.
Причиною перекриття дороги в Топорівцях став наказ Новоселицької центральної районної лікарні, у якому йшлося про те, що з 24 січня терапевтичному відділенню відключать газ. Також усіх хворих мали перевести у районну лікарню. Кажуть, усе через брак коштів. Ніхто нам нічого не заявив, нічого ніхто не сказав, що ми будемо закривати лікарню. Прийшли вчора і сказали, що 24 числа перекривають газ. Це означає, що пенсіонерів, а їх там 18-20 людей кожен день лежать, вони повинні йти у центральну районну лікарню, аж в місто Новоселиця, на віддалі 50-60 кілометрів. Внаслідок перекриття на дорозі утворилися затори. Водії висловлювали своє незадоволення. А мені треба в больницю, що? У мене в селі теж нема лікарні, і що я роблю? Що перекриваю дорогу? Такі дії перекриття дороги не підтримує. Треба якось гуманним способом вирішувати. Люди не мають ніякого слова, їх ніхто не чує, люди добре. Все. Це як достукатися, то те, що ми один одному будемо робити проблеми, цим ми доб'ємося щось. Через годину після блокування дороги до людей приїхав головний лікар Новоселицької центральної районної лікарні. Він сказав, відділення не закриватимуть, сільська рада виділила 100 тисяч гривень на розрахунки за газ на наступні 3 місяці, а тому свій наказ відкликав. Ніхто газ не вимикає, тепло залишається. Все, як було, працює установа далі і надає медичну допомогу людям. Громада села Топорівці допоможе нам в фінансовому забезпеченні для того, щоб ми могли профінансувати витрати, які йдуть на газ. За годину після початку протест закінчився. Рух автомобілів відновили. Дмитро Заня, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». З 1 січня цього року в Україні запрацювала реформа первинної медичної допомоги, яку пацієнт зможе отримати, оформивши декларацію про вибір лікаря. Якщо ж він цього не зробить, доведеться оплачувати послуги сімейного лікаря з власної кишені. Лікарі Чернівецької міської поліклініки номер 1 кажуть, що пацієнти весь час цікавляться, коли вже можна буде оформити декларацію. Ми робимо предварительні так називаємо красні списки, які рекомендовані Мінздравом України. І у нас врачи предварительно їх записують. Ті пацієнти, які у кого із врачей хочуть обслуговуватися, це доктор його записує себе на списочний состав. Поставлені ли нам ми рамки в якісь? На даний момент ми не поставлені в рамки. Тобто, ну, желательно, щоб до 1 июля, да, списки зелені були составлені. Пацієнти, з якими ми розмовляли про необхідність підписання декларації, знають. Більше того, багато хто вже давно визначився із сімейним лікарем. Я, наприклад, давно вже сімейний лікар. Терапевт наш, прекрасний терапевт. І мені що треба, наприклад, я завжди дзвоню, вона говорить, приходьте, я вам дам направлення к тому врачу, або сама приходить. Прекрасний. Я вже знаю того врача, правильно? Я вже знаю, як він відноситься до людей. Я, звісно, своєму мужу посоветую, своїй дочці теж посоветую. Проте є пацієнти, які проти внесення їх персональних даних в електронний реєстр. В комп'ютері ніде. А для чого? Ну для чого медицині треба, що де я родилася, де я... Для чого? Ну для чого? До цих пір я тут обслуговувалася, всі болячки були там записані. На що їх виносити на людський обзор? Поліклініка нині працює у звичному режимі. Поки не відбулося декларування і пацієнт не знає про гарантований пакет медичних послуг, частину ліків вони отримують за програмою «Доступні ліки». Медики зізнаються, багатьох ліків немає в наявності. То кількість лікарств, які б нам хотілося, яким необхідно пацієнтам, такого перечня немає достатнього кількості медикаментів. Ми от зараз чекаємо нового реєстру, где он должен быть расширен, но даже проекта пока нету доступных лік, поэтому мы пользуемся старым, июньским. Лікарі радять не зволікати з підписанням декларації, адже всі послуги первинної ланки медичної допомоги будуть безкоштовними. Якщо ж ви не укладете своєчасну угоду, то за лікування вам доведеться платити з власного гаманця. Петро Голопапа, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Гарячий чай, теплий одяг та осучаснені пристрої. Працівники, які цілий день знаходяться на відкритому повітрі, рятуються від морозу різноманітними методами, якими саме дізнавалась Марина Вуличева. Цілий день на зимовому морозі працює Віктор Биков. Він – приватний підприємець, робить каву для перехожих. Боротись із холодом йому допомагають. Стільки з підігрівом. В основному було тільки стільки, іменно п'ятки мерзли. Бо що в мене, от я отут от стою цілий день з 7 ранку до 6 вечора вистояти дуже-дуже тяжко. Віктор демонструє нам, як саме працюють його устілки. Дріт, під'єднаний до електрики, тягнеться до взуття. При потребі його можна від'єднати та відійти. Бачите, от провід. Я підключився. У мене ще є акумулятор, але акумулятор тоді, коли я рухаюсь, мені підключаюсь. Я просто зараз в захваті. От зараз я ходжу по гарячому полу або по гарячому піску. Продавці центрального ринку знаходяться на своєму робочому місці з самого ранку, незважаючи на погодні умови. Пані Анна розповідає, що її зігріває увесь день. Гріємося чаями, от електрогрілочку маємо, гріємося. Нічого, якось витримуємо. Стараємося довго не стояти на морозі, по півдня і додому. Стараємося краще одягатися, тепліше, і отак і гріємося. Чаші чайочки п'ємо теплі. Найбільший ризик – обморозити свої кінцівки в людей, які перебувають у стані алкогольного сп'яніння, запевняє лікар Ігор Семенюк. Втім, і тверезі люди, за його словами, у зоні ризику, якщо вони тривалий час знаходяться на відкритому повітрі. У такому випадку страждають відкриті ділянки тіла, вуха, щоки, кисті, якщо це без рукавиць, то так само вітер, якщо десь посилюється, і на фоні морозу також призводить до відморозу. Зараз стовпчики термометрів показують 12 градусів нижче нуля. Кореспонденти новин теж багато часу проводять на відкритому повітрі. А отже, у такі морозні дні доводиться взягати на себе найтепліші речі, не забувати про шапку, шарф та рукавиці. Марина Волочева, Володимир Дорош, Андрій Бойчук, телеканал «Буковина». Травматизм через ожеледицю. Протягом кількох останніх днів до лікарні швидкої допомоги звертаються все більше буковинців. Яка ситуація наразі та як уберегти себе від травм на вулиці взимку, розповість Алла Подлєсна. Чергового пацієнта до лікарні привезли його друзі. Кажуть, чоловік послизнувся на тротуарі вулиці Комарова. Мені позвонив мій друг і говорить, що він поскользнувся і упав. Я приїхав, бачу, у нього нога перебинтована. Я думаю, що із-за того, що скользка. І він підскользнувся і вивихнув ногу. Від суботи до травмпункту щодня звертається близько 50 буковинців. У третини з них – переломи. Лікар-травматолог каже, взимку люди травмуються частіше через погодні умови. Якщо для цього періоду, це приблизно такі цифри кожного року. Люди виходять з непривички, сніг незмечений, ожеледиться. Дуже багато зараз почало приїжджати з районів. Віддалених навіть. Найчастіше звертаються в даний період – це перелом променевої кістки в типовому місці. Це найбільший типовий перелом. А це вже дитяче відділення лікарні. 11-річний Михайло з Гарцаївського району кілька днів тому зламав ключицю, послизнувшись на вулиці. Я йшов в магазин, і там був льод, і я поскользнувся на льоду і повернув голову. Бородою впав на ключицю. І зламав ключицю. А діти часто падають? Падають, але нічого не зламають. Зламають. Це перший, так? Так. Утім, випадків дитячого травматизму взимку менше, ніж серед дорослих, каже лікар. У зв'язку з погодними умовами дитячий травматизм не збільшився. Діти за останні роки ведуть менш активний образ життя, більше часу проводять вдома, більше часу проводять за телевізором, за комп'ютером, тому під час зимових умов, під час низьких температур більшість дітей перебуває вдома. А щоб не травмуватися, лікарі радять при ходьбі не тримати руки в кишенях, ходити обережно, невеликими кроками, обов'язково у зручному взутті, яке добре фіксує ногу. Якщо ж відчуваєте, що не можете втримати рівновагу, то потрібно присісти і опертись руками на землю. Алла Подлєсна, Андрій Бойчук, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Замерз замок, розрядився акумулятор, не працює система склоумивання. З такими та багатьма іншими проблемами зіштовхуються власники автомобілів, які погано підготували свої авто до зими. Наші кореспонденти навідалися до найближчого автосервісу, аби дізнатися поради фахівців, як доглядати за автомобілем під час морозів.
При морозі так сталося, тепер все працює, все добре, все нормально. Це Олександр розповідає про свою проблему, яка його спіткала вранці. Після мийки свого автомобіля не міг відчинити двері, адже замерз замок. Опісля одразу поїхав на станцію технічного обслуговування. Допомогли оперативно, швидко, зробили спеціальним розтором, я не знаю чим, дуже якісно, дуже швидко. Подібні випадки, коли замерзають деталі авто, цими днями почастішали, каже фахівець автосервісу Роман Панівський. На його думку, при мінусовій температурі варто звернути увагу на склоочисники. Якщо вони замерзли, використовувати концентрат. Концентрат, він його розводити водою. От тут у нас знаходиться бачок. Кожен автомобіль він якби комплектований таким бачком. Подача води на лобове скло. Чому? Тому що якщо замерзло і ви їдете в слякоть, коли мороз, просто-напросто це безпечно для водія. За потреби виставляти щітки двірників в певному положенні. Щітку піднімати і тримати в такому положенні. І це для того, щоб вони не примерзли до лобового скла. Крім того, щітки двірника варто час від часу міняти. Щітка має властивість, вона теж псується, від, якщо у вас намерзло, ви її включили, вона обривається, ця резинка, і не вичищає вже скло так, як воно повинно бути. При мінусовій температурі може не запуститися двигун. Серед основних причин – розряджений акумулятор. В такому випадку краще його зарядити, а ні, то звернутися до фахівців СТО. Незайвим буде перевірити і змастити замки і петлі дверей і багажника. Все це треба обробити спеціальним спреєм, щоб уникнути примерзання. Працівники СТО кажуть, цю процедуру легко виконати самостійно. Власник цього авто під час морозу поставив машину на стоянкове гальмо, що забороняється. Як наслідок, гальмівні колодки примерзли до гальмівного диска. Фахівці автосервісу нагадують, якщо у вас авто на дизельному паливі, то треба купувати тільки зимовий дизель на перевірених заправках. Мирослав Солонар, Володимир Дорош, телеканал Буковина. Рятувальники попереджають, буковинці ризикують життям, вийшовши на тонкий лід. Промоїни та підступна течія можуть бути небезпечними навіть за морозної погоди. Товщину криги на річці пруд перевіряв Мирослав Солонар. Суперов. Сама надійна рибалка біля спасательної служби. З самого ранку під пильним наглядом рятувальника ці двоє чоловіків чекають своєї риби. Про те, як поводитись на кризі, рибалка Анатолій каже, знає. Для цього використовує перевірений метод. Спільно так повинна людина спочатку стукнути добре, а потім ступати. Ну так надійно виходить. Якщо людина просто так йде, то певно, що можна проводити. Рятувальники зізнаються, роботи у них зараз небагато. Однак нагадують, лід на річці Пруд небезпечний. Ми бачимо під ногами така жижа йде. Це теж під снігом можуть бути навіть промоїни такі, де скатки хтось вирізав, людина може провалитися. Так що сніг припорошив і не видно. Тому бажано, щоб рибаки лунки позначили, якусь палочку засовували, ті місця відкриті. Також взяли із собою водолазне спорядження. Рятувальник Василь каже, краще б його не застосовувати. Зараз, слава Богу, поки в даний момент вже случаю, що не було. Безпечною для однієї людини є товщина льоду, яка перевищує 12 сантиметрів. А лунки для риболовлі варто розміщувати на відстані 5-6 метрів одна від одної. Як бачимо, товщина льоду 13 сантиметрів. Це безпечно для того, аби тут рибалити. Також важливо розташовувати лунки в шахматному порядку, як це зробили всі рибалки. Бачимо, тут лунка і ось тут лунка. Самі ж рибалки кажуть, що улову поки немає, але звідси не збираються йти. Нормально. Лиш не клює. Нам риба фактично не дуже потрібна. Ми так, для інтересу. Мирослав Солонар, Богдан Танасійчук, телеканал Буковина. На цьому наш інформаційний випуск завершено. Нехай у вашому житті всі задумані плани збуваються, а незгоди обходять стороною. До зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».